Міністерство внутрішніх справ може бути певне, що це устаткування нітрохи не порушить застережних заходів. Іншими словами, оснащення вагонів туалетами не поставить під загрозу депортацію євреїв. Воно зробить його тільки менш неприємним. Міністерство внутрішніх справ схвалило оснащення вагонів тимчасовими туалетами, але в документі є приписка, що всі витрати, пов'язані з їхньою установкою, як і всяке випадкове пошкодження вагонів, оплатить організація «Єврейський центр у Жилині». Або ще іншими словами, якщо депортовані євреї хочуть мати у вагонах туалети, то нехай самі оплатять їхню установку. На просторі концентраційного табору драма людей не вимірювалася кількістю і точністю статистичних даних та соціологічних досліджень. Коли я нині думаю про транспорти, мене спалює сором від того, що я теж уже був звик до них і бажав, аби вони якомога швидше від'їхали. Я боявся, що людей постійно не вистачатиме до певної кількості, і тоді доведеться поповнювати її за рахунок нашого дезертирського барака. Пол Гора не мав такої влади, щоб залишити нас у таборі. Він мав змогу тільки відстрочити наш від'їзд, але транспорти зупинити не міг. Мене спалює сором, коли я думаю про той час, бо мені теж відлягало від душі, коли транспорт відходив і нікого з наших у ньому не було. Людина боїться невідомого, а коли вона щось пізнає, то намагається до нього пристосуватись. Гардисти в час транспортів не виходили за рамки своїх службових обов'язків, що стосувалися підтримання порядку в таборі. В усіх інших випадках вони майже не дбали про наш дезертирський барак. Їх стомлювали нічні вартування. Це давало нам змогу робити новоприбулим малі й великі послуги, які, можливо, трохи полегшували для них перебування в таборі, але в долі їхній нічого не змінили. Поблизу табору іноді з'являлися околичні селяни. Їх цікавило, що діється в таборі, і вони вдавали, що мають на своїх нивах нагальну роботу. Завваживши їх, гардисти негайно бігли до них і відганяли на належну відстань. Не хотіли мати зайвих свідків. Улітку транспорти з новацького табору не відходили. Лише згодом, коли мені пощастило проникнути в закулісні дипломатичні кола в інтересах порятунку словацьких євреїв, я довідався, що з весни 1942 року на всіх можливих рівнях докладалися величезні зусилля, спрямовані на те, аби припинити транспорти і перетворити концентраційні табори у трудові колонії. Єврейське представництво у єврейському центрі в Братиславі домагалося того, щоб євреїв не депортували, а зосередили їх у трудових колоніях, які могли працювати на словацьку економіку. Одним з аргументів на користь цього було те, що євреї, зосереджені у цих колоніях, перестануть бути тягарем для держави і утримуватимуть самі себе за рахунок власної праці. І не мулятимуть очей – це теж був аргумент. Словацька влада надала депортації законного вигляду аж десь у травні, коли тисячі євреїв було вже вивезено. Словацький сейм прийняв згодом ухвалу, згідно з якою всі євреї, які покинули територію країни, втрачають державне громадянство, і їхнє майно переходить на користь держави. Перший параграф конституційного закону звучав: «Євреїв можна виселяти з території Словацької Республіки». Коротко і ясно. Газети не могли не нахвалитися розв'язанням єврейського питання. Словацькі антиєврейські закони видавалися за взірець для всієї Європи. Перевага словацької раси над єврейською забезпечена,
трубили вони на всю Словаччину і весь світ. Розв'язання єврейського питання називалося і тлумачилося по-різному. Грандіозна національна акція, очищення і оздоровлення суспільного життя. Законне рішення. Євреїв можна виселяти, мало своє обґрунтування у відповідному поважному словнику словацького сейму. Витончена форма слова, яка приховувала негарний його зміст, брутальність процедури депортації. Воно відрізнялося від словника гардиської прокламації. Нас не збаламутять ідіотською фразою, що єврей – також людина. Єврей – творіння не Бога, він – творіння диявола, і тому єврей – не людина. Він тільки подібний до людини. Мабуть, не один депутат не погоджувався з таким звучанням прокламації, але під час процедури голосування слухняно підніс руку. Може, з острахом і з огидою, але підніс її, за винятком одного угорського депутата Яноша Естергазі, або замислився з невинним виглядом. Ненависть до євреїв і байдужість до їхньої долі проповідувалися ще задовго до програми розв'язання єврейського питання. У пропагандистських і публіцистичних статтях, у виступах політиків, за випробуваним методом євреї недвозначно пов'язувалися з комуністичною загрозою. Інсинуації такої форми повторювалися в актуалізованих варіантах. Євреї – заздрості вбили Христа. Вони ненавидять християн і ненавидітимуть їх завжди. Євреї придумали соціал-демократію і більшовизм. Вони підтримують його і керують ним. Великі фабриканти, банкіри і капіталісти – євреї. Червоні теж підкуплені цими єврейськими капіталістами. Так писалося в газетах і проголошувалося з трибун. Ще перед тим, як покинути Словаччину, засуджений на депортацію заповнював і підписував документ з урочистою назвою «Дарчий договір». За цим договором, так було в ньому надруковано, єврей безповоротно і назавжди дарував єврейському центрові в Братиславі усе своє майно, насамперед рухоме, хоч би де воно знаходилося. Документ закінчувався заявою, що цей дарчий договір єврей уклав виключно з власної волі, при повній свідомості, без будь-якого тиску і введення в оману, без нічийого впливу і при доброму розумінні того, що уповноважений єврейський центр цілеспрямовано дбає про колективні інтереси євреїв. Схвалено і підписано після прочитання рідною мовою. Грабунок на у бараках залишилася розкидана солома, безлад, покидьки і затхле повітря, понад сотня стомлених гардистів і поріділі ряди євреїв, черга до яких уже не дійшла. Одного чудового дня вони могли спакувати свої скромні пожитки і перейти з об'єкта номер 1 концентраційного табору до недалеких об'єктів номери 2 і 3 у трудовій колонії. Статус їхній змінювався. З в'язнів вони оберталися на зачислених на роботу в колонію. Нас зосталося небагато. Ураган транспортів вимів і наш дезертирський барак. Долю тих, хто залишився, вирішив випадок. Декого врятувало саме те, через що інших було відібрано до транспорту. Залишилися також фахівці. Одні тому, що зовні не скидалися на євреїв, інші тому, що дуже на них скидалися.
До нашого порятунку причетне було єврейське керівництво трудовою колонією. Картина транспорту в моїй пам'яті ще й досі асоціюється з людським обличчям. Скільки подоб має людське обличчя? Одне те ж обличчя змінюється від народження аж до самої смерті. Кожен порух душі накладає на нього свій невидимий відбиток, щоб у їхній сукупності воно набуло неповторного вигляду, за яким ми його й запам'ятовуємо. Кожне обличчя неповторне, але однакові порухи душі різблять на ньому, наче різець на медалі, однакові сліди. Сум викликає на ньому вираз зосередженості. Радість і любов навіть негарне обличчя роблять вродливим. Гнів, гіркота, безнадія, горе і страх – усе це по-своєму змінює людське обличчя. Мова його порухів зрозуміла в усьому світі. Один мудрий письменник уловив схожість між людським обличчям і країною. Є обличчя, як Альпи й Гімалаї, з високими гірськими шпилями і з величезними проваллями. Є обличчя, як теплі субтропічні країни. Є як Антарктида, джунглі і безлюдна пустеля, квітучі гаї і голі стрімкі кручі, укриті хіба що лишайниками. Ті обличчя, що їх я зараз бачу перед собою, перебували в Русі, як земля, котра холонула, коли гори обвалилися в моря і води вихлюпнулися на вогнені вулкани. Коли все живе тікало в тепліші краї перед наступом льодовиків. Землетрус, під час якого руйнувалися надії живих, засипав обличчя піском і сніговим покривом, над яким уже ніколи не зійде сонце. Я не пам'ятаю вже, чим різнилися ті обличчя. Вони були для мене однакові, бо природна катастрофа, яка потрясла глибини людського буття, вирізьбила на них один і той самий вираз. Один і той самий вираз мали обличчя відібраних для транспорту бідолах, один і той самий вираз мали обличчя гардистів. Вони дивилися один на одного, але нікого не бачили, бо це вже не був людський погляд, не очі, а захололі кратери, на незглибному дні яких клубочився отруйний газ печей, горів вогонь, із яких здіймався дим. Так вони там стояли, розподілені за номерами вагонів, стискаючи в руках рештки свого скарбу або своїх дітей, підтримуючи немічних старих. Гардисти ходили поміж ними, злі як фурії. Кийки і нагаї звисали з їхніх чорних уніформ, немов хвости. Я не можу пояснити собі, як ми врятувалися. Одружених, жінок і дітей перевели на об'єкт номер 2 до трудової колонії. Нас близько двох десятків неодружених молодих людей, жодному з яких не було більше як 30, послали на покинутий об'єкт номер 3. Тепер, коли я описую пережите, душу мою сповнює почуття марноти. Не стало нашого дезертирського барака, не стало й наших суперечок. Молоді вояки з Брезнянського гарнізону теж їхали на фронт у товарних вагонах. Але це були молоді люди, не жінки, не старі й не діти. Щоразу, коли я сумніваюся, чи не переборщив, я перечитую кілька фраз з інструкцій, як організувати транспорти. Товарні вагони мають бути позначені звичайними цифрами від 1 до 25 і обладнані так, щоб у кожному з них могло вміститися 40 осіб, щоб одним транспортом від'їхало щонайменше 1000 євреїв. Вагони,
якими перевозять євреїв під час проїзду територією Словацької держави, суворо забороняється відчиняти. І тоді в моїй пам'яті постає фраза з гардиської прокламації: «Єврей – не людина, він тільки подібний до людини». Я часто опинявся в небезпеці, бо на моє життя з одного боку посягали іудеї, аби покарати мене, а з другого боку – римляни, які щоразу, коли зазнавали поразки, вважали, що виною цьому моя зрада, і гучним криком взивали до головного воєначальника, аби покарати мене як зрадника. Флавій Йосиф, Іудейська. Політично-економічна мета колоній та пунктів – сконцентрувати євреїв, вилучених з економічного та соціального життя, і цим самим запобігти їхньому контакту з неєврейським населенням, використати трудову здатність сконцентрованих євреїв при постійно наявній недостачі робочої сили на словацькому ринку праці. Метою першої частини цієї фрази було переконати, що з євреями радикально зводять рахунки. Друга ж частина фрази давала надію на порятунок від депортацій. Звіт, який я цитую, склали для арійського начальства євреї. Якщо процитовану фразу перекласти на нормальну мову, то стане зрозуміло, що євреїв ізольовано, що вони нікому не муляють очі, що їх добре пильнують і використовують їхню робочу силу. Для словацької держави це вигідно і необхідно, бо словацька робоча сила відпливає на роботу до Німеччини або на Східний фронт. Залиште нас тут, нікуди не відсилайте, і ми станемо вам у пригоді, окупимо самі себе. Такий сенс довгої вступної фрази до звіту, яка все ілюструє цифрами, графіками та статистичними даними. Не знаю, у кого й коли виникла ідея створити трудові колонії як засіб порятунку від депортації, але я знаю, як ця ідея втілилася у Новаках. Без згоди згори, десь там, на рівні Міністерства внутрішніх справ та інших владних структур, створення трудових колоній було б неможливе. Однак переконати владу без аргументів знизу, без активності євреїв у їхньому представництві і в таборах не вдалося. Я неохоче ходив на об'єкт номер 1 і після того, як він вже був заселений сім'ями. Перед моїми очима весь час стояли сцени депортації. На об'єкті номер 2 були канцелярії начальника колонії, будівельне управління. В одному бараку жили єврейські робітники цього управління, в іншому – відповідальні працівники єврейського комітету та кілька сімей. Об'єкт номер 3 стояв порожній. Територія його поросла високою травою. Через кілька тижнів після нашого переведення до трудової колонії об'єкти почали залюднюватися. Під час ліквідації концентраційного табору улітку 1942 року у Новаках було десь 300-400 душ. Восени того ж року їх було вже близько 1000, а пізніше їхня кількість зросла вже до 1500. Для новоприбульців треба було створювати умови для праці, бо однією з головних умов їхнього перебування у колонії була економічна незалежність. Назва «трудова колонія» не відбиває точно зміст і форму людського існування в Новаках. Ішлося про об'єднання людей, які завдяки власним ресурсам і власному розуму повинні були створити для себе стерпні життєві умови. І на додаток до цього –
ще й принести державі користь, інакше вона втратила б до цих людей інтерес. Вони прибували сюди обікрадені і настрахані суворим поводженням з ними державних органів і гардистів, але щасливі, що опинилися у трудовій колонії. Іноді вони заспокоювалися і пристосовувалися до нових умов. Спроба врятувати кілька тисяч людей від депортації вдалася ще й тому, що вони віддавали праці всі свої сили та здібності. За нецілий рік на об'єктах колонії було налагоджено виробництво, яке дозволяло утримувати тих, що жили в таборі, і приносило економіці словацької держави прибуток. Працювали різні майстерні – столярна, лагодження меблів, токарня, пошиття одягу, виробництво килимів, обробка ангорської вовни, виробництво мережів і капелюхів, лагодження шкіряних та хутряних виробів, картонажна майстерня, слюсарство і точна механіка, майстерні бляшаних виробів, кузня. У проєктному бюро фахівці працювали над проєктами будов поза межами колонії. Розвинулося й скромне городництво. Звіт про діяльність трудових колоній за 1943 рік відбиває зовнішній бік життя в колонії точніше, ніж спогад. Життя зосереджених у колоніях проходить в обмеженому просторі, на якому знаходяться робочі місця, бараки й управління колонією. Суворий принцип раціональності і в зв'язку з тим спрощене життя вимагають загального порядку в співіснуванні та в праці. Кожний працездатний член колонії працює, у тому числі жінки та молодь від 14 років. Старших осіб також залучено до трудового процесу відповідно до їхньої спромоги. Не працюють лише діти до 14 років та особи, що зовсім не працездатні і старі. Робочий час для чоловіків установлено з 7:30 до 11:45 і з 13:15 до 17:45 на день, що загалом складає 8.75 години. Субота після обіду і неділя – неробочі. Чоловіки працюють 53 години на тиждень, жінки – 48. Частина сімей живуть по 2-3 в загальних кімнатах, а частина – в гуртожитках. Їжа подається тричі на день у спільних їдальнях. Плату за харчування на одну особу і на один день визначено Міністерством внутрішніх справ. Вона становить 7 словацьких крон, але з огляду на загальне зростання цін цю суму збільшено до 8 словацьких крон. Неодружені живуть у гуртожитку для несімейних. Кожна колонія має свою ремонтну майстерню, де лагодять одяг і взуття її членів. Через брак коштів новий робочий одяг і взуття виділяються тільки в крайніх випадках. З огляду на це, члени колонії залежать від підтримки іззовні та подарунків. Для дітей шкільного віку в колонії функціонують державні початкові народні школи. Нагляд над народними школами здійснює Міністерство шкільництва, народної освіти та шкільний відділ Єврейського центру. Для дітей до 6 років відкрито садочки і ясла. Навчання триває 6 годин. Діти до 10 років перебувають у школі 9 годин. Діти, яким понад 10 років – 7 годин. І 2 години вони виконують легку працю в різних майстернях. Школи мають свої бібліотеки і забезпечені необхідним шкільним приладдям, але його недостатньо. Спеціальні витрати шкіл оплачує Єврейський центр, матеріальні витрати – сама колонія. Вона утримує дитячі садки та ясла. У колоніях функціонують медичні пункти та амбулаторії. Медична служба дбає про добрий фізичний стан членів колонії,
щоб вони були здатні демонструвати бажану продуктивність праці. Дбає вона і про профілактичні заходи проти інфекційних хвороб. У жінок вона фіксує ознаки втоми як наслідок додаткової праці в домашніх умовах, прибирання помешкань, догляду за дітьми, прання і тому подібне. Про безпеку і порядок у колонії дбає Служба безпеки і Служба нагляду за порядком, яка контролює дотримання керівництвом власних розпоряджень. Дбає про громадський порядок у колонії, про чистоту в житлових приміщеннях та дотримання в них порядку і виконує вимоги протипожежної та цивільної протиповітряної оборони. За порушення, виявлені Службою безпеки та Службою нагляду за порядком, карає комісар колонії грошовими штрафами, позбавленням пільг, позачерговими нарядами, в разі потреби позбавленням волі. У звіті також зазначається, що в єврейських трудових колоніях у Словаччині перебувало всього 3768 осіб. Із цієї кількості в новаках перебувало близько 52%. Завдяки народженню дітей цей кількісний склад збільшився у всіх колоніях на 34, а через смертність зменшився на 42 особи. Звіт – більш-менш вірогідний спогад, суб'єктивний, профільтрований враженнями від прожитих років, які відділяють досвід від сучасного погляду. Але навіть звіт не в усьому вірогідний, у ньому відбито далеко не все. До того ж він тенденційний і багато чого прикрашує. У ньому сказано тільки про те, що підтверджує основну тезу. У колонії все служить ізоляції й трудовому задіянню євреїв. Замовчуються способи, як цей намір здійснювався, а також усе те, що могло б викликати враження, ніби євреям у колонії недобре ведеться. Нічого не сказано про депортацію, про фізичні покарання та інші способи знущання. У звіті не могли написати також про те, що і в умовах колонії люди залишалися людьми з усіма своїми позитивними і негативними рисами, та як вони змагалися між собою за краще місце, за прихильність майстрів або гардиської охорони. Сварилися через дрібниці, лаялися, кохалися з любов'ю і без неї. Не сказано в звіті про оркестри, про театр, про бібліотеку, про спорт, бо той, хто опинився в колонії, мав бачити перед собою лише працю. Єврей у колонії був тільки робочою одиницею. У зимові місяці в колонії не вистачало палива. Люди мерзли в бараках, в осінні дощові місяці брели на роботу і з роботи по багнюці, долаючи відстань майже в 2 кілометри, які розділяли окремі об'єкти. Але все це була нормальна річ. Вони прокинулися з летаргії, до них повернулося бажання жити, і в них було таке почуття, немовби вони стали співтворцями своєї, хоч і нещасливої долі. «Косити вмієш?» – запитав мене Полгора після мого переходу із концентраційного табору до трудової колонії. Я ще на військовій службі зрозумів, що треба вміти все робити. Навчиш цього і інших. Будете обкошувати третій об'єкт. Я дисципліновано віддав честь і повідомив наказ головного начальника решті хлопців, які разом зі мною потрапили до трудової колонії. Ми розмістилися на підлозі найвіддаленішого порожнього барака на об'єкті номер 3, як і інші, оточеного високою міцною огорожею з колючого дроту. Об'єкт і все, що було з ним пов'язане, з цієї хвилини став для мене домівкою на 2 роки. Я мав би докласти чималих зусиль,
аби викинути їх із своєї пам'яті і згадувати про нав'язане мені середовище з відразою. Однак я думаю про нього з розчуленням. До того ж пам'ять наполягає на своєму, всупереч моєму наміру спробувати все те забути. Укорочене життя теж може сприйматись як цілком щасливе. Хоча людські почуття – поняття відносне, за певних умов вони можуть сприйматись як наповнені в усіх відношеннях. Так було з усіма нами і зі мною, зокрема. Після пригод на кордонах, після випробувань з угорськими прикордонниками, після останніх сумних днів, проведених з батьками, і після тривожних ночей, коли з об'єкта номер один відходили транспорти, після всього цього я почувався на порожньому об'єкті номер три неначе в райській кущі. Транспорти поки що припинилися. На всьому об'єкті, крім нас кількох косарів, не було нікого. Ніхто нас не охороняв і не контролював. Ми й так не мали куди тікати. Та це й було позбавлене всякого сенсу. Трава не скрізь була однакової висоти. Там, де її було мало, здавалося, її хтось уже викосив. Крім того, ми не бачили ніякої потреби в косінні. Вона нікому тут не заважала. Я зрозумів, що наказ викосити траву віддано нам тільки з однією метою, щоб ми не байдикували. Ще на військовій службі я збагнув, що треба тільки вдавати, ніби ти щось робиш. Ми жили, як у Бога за пазухою. Тричі на день двоє наших товаришів їхали на об'єкт номер два, щоб привезти косарям їжу. Усі три об'єкти були з'єднані вузькоколійкою, по якій раніше з перевалочної станції розвозили на об'єкти боєприпаси. Тепер по ній згори з'їжджали ми, потім штовхали нагору візки з їжею, будівельними матеріалами, бочками на дощівку, котрі стояли на кожному розі бараків як протипожежний інвентар. Наповнити 40 великих бочок, пильнувати, щоб вони не текли, цій роботі не було кінця. Біля бочок стояли ящики з піском на той випадок, якби ворожі літаки ненароком захотіли скинути на табір запалювальні бомби. Ми тут були сповнені почуття свободи, більшої, ніж та, що її відчували мешканці об'єкта номер два. Бо всіх їх було вже приділено до роботи, яка піддавалася контролю, тим часом, як ми жили в ізоляції і в затишку. Погода стояла тепла, ми лежали на осонній, засмагали. В належному місці, звідки було добре видно дорогу, ми поставили вартового. Забовваніє чорна гардистська уніформа. Єдине, що нам тут дошкуляло, то це постійне бажання їсти. Після довгої перерви на об'єкті в супроводі гардистів з'явився Полгора і заходився оглядати бараки. Запитав, де ми косимо. Я показав у зовсім протилежний бік об'єкта, здогадавшись із його поведінки, що він прийшов сюди зовсім не для того, аби перевірити, як ми виконуємо його наказ. Ми відчували, щось готується, і нашій ідилії скоро настане кінець. Він сказав мені, щоб я визначений час з'явився до канцелярії єврейського комітету. Наш об'єкт номер три цілком міг бути осідком місцевого землевласника. З одного боку здіймалися схили гірського масиву Втачнік. Біля його підніжжя лежали села Мала і Велика Легота, Себедраже, Подграддя і Цигель.
З усіма ними пізніше було тісно пов'язане наше життя у колонії. Відважніші мешканці колонії увечері крадькома вибиралися у ці села. Певна річ, ризикуючи бути суворо покараними, щоб налагодити контакти з жителями і роздобути харчі, насамперед масло, яйця і молоко для своїх дітей. Ішлося й про пересилання вісточок знайомим та рідним поза межі табору, якщо такі в когось іще залишилися. Зразу ж за об'єктом починалося поле. На цьому полі ми часто бачили якогось чоловіка з коровою. Він не викликав ні в кого жодних підозр. Пасе собі чоловік корову, та й годі. У нього навіть прізвище було підхоже – Чертік. Під потертим чорним пальтом він приносив нам продукти. Гроші, які вторгував, не компенсували його щоденного ризику. Якось один із гардистів, який стежив за ним, помітив, що випасання корови – це тільки прикриття. Підбіг до чертіка й змолотив його гумовим кийком, зав'язані в вузлик яйця потовк і перемішав із землею. Не забув, звичайно, всипати і євреєві. Через кілька днів чертік знову з'явився зі своєю коровою, але вже в іншому кінці огорожі довкола табору. За ворітьми нашого об'єкта попід мостом плинув із втачника бистрий потік. Незабаром наші хлопці пронюхали, що в потоці водяться раки. Рейки вузкоколійки вели через міст повз сосновий гай. Далі через поля й луги. Прямо навпроти дороги, на другому боці Нітранської долини, здіймалися хвилясті пагорби Рокоша. На півдні були Новаки, перед нами селище Ласкар, а в напрямку Предвідзи – Кош. Призахідне сонце освітлювало струнки вежі Бойніцького замку. Збоку річки над долиною здіймався надвечір туман, пом'якшуючи контрастні контури околиці. Світ здавався затишним і спокійним. Недалеко від табору був хутір з відповідною назвою – Віфлеєм. Другий хутір називався Шайби. Мешканці цих хуторів згодом відіграли важливу роль у нашому житті. Жодному з нас не було більш як 25 років. Уже четвертий рік ми жили на межі суспільства або поза нею, затавровані як вигнанці. Тепер ми були самі на великому просторі, хоч і оточені колючим дротом. Огорожа ця була єдиною добротною роботою військових будівельників складів боєприпасів, бо всі бараки були тільки в одну дошку. Ми навчилися жити тут день до вечора, не думаючи про далекі перспективи. Людська душа швидко звикає віддаляти безрадісні хвилини за виднокруг. Єврейський комітет трудової колонії зібрався в канцелярії завідуючого відділом провіанту. Я був уперше на зборах старших за віком чоловіків. Тут був голова Еммануель Фюрст, доктор Отто Мандлер, інженер, який відповідав за випуск продукції в колонії. З його братом, лікарем, я познайомився вже раніше. Знайомий був я із учителем Імріхом Мюллером. Доктора Івана Секелі, що займав якусь посаду в Міністерстві закордонних справ. Лікаря доктора Якуба Шпіру, завідуючого відділом провіанту Ервіна Діка, і завідуючого канцелярією начальника колонії Еля Гросса я бачив уперше. За хвилину прийшов Мікулаш Полгора, один. Наказав покликати ще якогось Міхала Кона, який був тут із самого початку і виконував функцію начальника барака,
в якому жили самі чоловіки, робітники будівельного управління. Міхал Кон був уже літній чоловік з великою головою, вусатий, поводився як ротмістр у найкращі свої роки. До табору він неначебто торгував кіньми, і ротмістром теж неначебто колись був. Полгора сказав, що до табору на всі об'єкти приїде багато людей, що тут буде створено трудовий пункт. Кон і ми мали забезпечити очищення бараків на наших об'єктах, подбати про солому для підстилки і скласти список людей, які заселять обидва об'єкти. Згодом мав заселитись і об'єкт номер один, з якого відходили транспорти. Потім сказав, що ми можемо йти. Члени єврейського комітету з цікавістю дивилися на мене. Мені це було неприємно. Коли перед тим, як піти, я виструнчився і доповів, що йду, то побачив, що голова комітету Фюрст на дворі Кон сказав мені, що я не повинен дозволяти командувати собою єврейському комітетові, який захоче нас собі підпорядкувати. Мого табірного досвіду цілком мало вистачити для того, аби зрозуміти, що означає бути підпорядкованим єврейському комітетові. Я грішним ділом думав, що і єврейський комітет підкоряється зрештою комендантові табору, що краще підкорятися євреям, аніж полгорі. Коли ми прощалися, він сказав мені, щоб я тримався його. Я ще не знав, що робитиму, а вже повинен був когось триматися. Я повертався на об'єкт номер 3 з передчуттям, що дням нашої свободи настав кінець. Була тепла ніч, десь у далині валували собаки. Над Рокошем зійшов серп блідого місяця. Згодом ми довідалися, що в той час, коли ми перебралися на об'єкт номер 3 і жили тут кілька тижнів іделічним життям, на всіх можливих рівнях інтенсивно обговорювалася наша доля. Докладалися зусилля до того, щоб припинити транспорти і щоб концентраційні табори обернулися на трудові колонії. Ідеєю трансформувати новацький табір перейнявся і Міхал Полгора. З обов'язку я часто ходив на об'єкт номер 2. Він був у колонії все одно, що той простір у селі, де збирається громада, де можна довідатись, що в ній діється. Я познайомився зі станом речей у будівельному управлінні колонії, в канцелярії начальника колонії, в канцелярії голови єврейського комітету та в окремих бараках. Поступово мені стали відомі речі, які виходили далеко за межі нашого табору, і в складних безпосередніх чи опосередкованих зв'язках сягали кудись угору, де вирішувалася наша доля, де перебували арійські єврейські боги. Я мав змогу побачити декого з них ізблизька, а інші ввійшли в мою пам'ять тільки своїми іменами. Хочу розповісти про чоловіків з єврейського комітету, бо саме завдяки їм можна уявити собі також картину створення новацької колонії. Еммануель Фюрст навчив мене бачити людей та їхні властивості як реальність, як природні явища, не сердитися на них, коли вони здивують тебе якоюсь несподіванкою. Бо хіба можна сердитись на дощ чи сніг? Розкрийте парасоль або заховайтеся під дах. Людські властивості теж такі, як дощ або сніг. Яким приємним може бути теплий травневий дощ? Дощ у листопаді – це вже зовсім інше. Сніг у горах чистий. У тепліших краях він обертається на сіру квашу. Добре придивляйтеся до людей, які вас оточують.
Що, наприклад, робив би той чоловік за нормальних умов? Продавав би мережева, шнурки до черевиків і гудзики. Є люди, які пізнають свою справжню ціну тільки тоді, коли відчують смак влади, повчав він мене, коли їм дати владу над іншими. Раб легко обертається на рабовласника. І тільки така людина, яка заперечує раба і рабовласника, ніколи не стане деспотом. Таким і подібним чином він утаємничував мене у житейські справи і виховував, бо йому здавалося, що я не розумію, до чого він хилить. Я дуже добре розумів, що він мене застерігає. Своєрідно пояснював мені фюрст причини антисемітизму. Євреї – точнісінько такі самі, як і всі інші люди. Добрі, погані, лиходії, справедливі, дурні, працьовиті, ледачі. Але їх оцінюють інакше. У них є щось чуже, інше, незбагненне, невідоме. Щось таке, що важко зрозуміти. Людина опирається тому, чого вона не розуміє. Якщо дати тубільцеві закорковану пляшку, він оглядатиме її з усіх боків, принюхуватиметься до неї, буде прислухатися, чи не видає вона якийсь звук. Захоче добутися до рідини? Коли йому це не вдасться, він розіб'є пляшку. І другу, і третю, яка потрапить йому до рук також. І так далі. Щоразу, тільки-но побачивши пляшку, він захоче її розбити. Я не знаю, чи фюрст висловлював свої думки, чи переказував мені чужі, десь вичитані. Добре запам'ятайте собі вираз старого Карамазова. Коли його запитали, за що він ненавидить того й того, він відказав. А ось за що. Він, правда, мені нічого не зробив. Зате я зробив йому одну найбридкішу капость. І як тільки зробив, відразу ж за цей зненавидів його. Є люди, які ніколи нам не прощають, якщо вони зробили нам капость. Є й такі, які не роблять нікому капості, але й не протидіють їй. Якщо рубежем зрілості вважається гірке пізнання, що життя складається із самих пасток, що зріла людина та, яка без ілюзій уміє належно приготуватися до найгіршого, а добро приходить до неї дуже рідко, мов свято, то свою школу зрілості я завдячую Еммануелеві Фюрсту. Він їздив до матері в Прєдвідзу, пізніше зовсім перебрався до колонії і жив у маленькій кімнатці, скромно обставленій меблями з неструганого дерева. Коли скидав піджак, то вішав його на стілець, а стілець ставив у порожню шафу. Був старий парубок, і крім найнеобхідніших предметів особистого вжитку, не мав нічого. Випивав, а випивши, вів довгі монологи, розмірковував у голос, на перший погляд, незв'язно, але зрештою все вирівнювалося. Зазвичай виголошував їх стоячи, схрестивши ноги, склавши руки на грудях і нахиливши голову. Лисина робила його старшим, ніж він був насправді. Очі в нього були глибоко посаджені, ніс орлиний. Якщо все скінчиться добре, я знову працюватиму торговим представником фірми «Піреллі». Шини фірми «Піреллі» – це щось таки та означало. «Піреллі» – це марка, скажу я тобі. Свої монологи він переривав невиразним співом тужливих блюзів, які були дуже модні в останній період республіки. Коли він затягував синьоволосі марять долиною, то це означало, що він випив уже цілу пляшку вина. Я жив увесь час один,
я перестав бути віруючим, але ніякої нової віри не прийняв. Віруючі люди обмежені, навіть якщо вони й освічені. За нормальних умов тут була б дуже затишна місцина. Поле, ліс, потік, коричневі бараки. Хто знатиме в майбутньому, що тут коїлося? Скільки понівечено людських доль! Тепер нас єднає однакова доля. Коли все минеться, ми знов будемо чужі, як і раніше. Господь випробовує свій обраний народ. Тільки не знаю, навіщо. Він же його знає. Люди поводяться однаково за будь-яких умов, і тільки дехто випадає. Я опонував несміливими книжними аргументами, що люди змінюються, якщо змінюються умови, в яких вони живуть. Він дивився на мене співчутливо, без тіні глузування. А вже ж, тільки не беріть прикладу з мене. Полгора теж його поважав, а коли сварив, то фюрст стояв перед ним з похиленою головою і дивився в землю. Полгора відчував, що фюрст не надто високої думки про нього. «Я милю дурниці, і ви маєте мене за чванькуватого дурня. Еге ж, фюрсте?» Фюрст не відповідав. Полгора знову гримав на нього, а тоді вгамовувався. Фюрст належав до тих людей, які усвідомлювали свою ціну лише тоді, коли були комусь потрібні. І йому самому не треба було нікого. Принаймні, так він себе переконував. Мабуть, страждав, коли бачив, як страждають інші. Розказують, ніби він цілком випадково став свідком того, як десь у центральній Словаччині, на узліссі, німецькі вояки розстрілювали євреїв. Чоловіків, жінок і дітей. Він вийшов з лісу і став поряд з ними. Про Отто Мандлера мені відомо зовсім мало. За винятком хіба того, що він працював інженером-хіміком на відковіцьких металургійних заводах і змушений був утекти з Праги від гестапо. На лижах нелегально перейшов кордон до Словаччини. За такий перехід карали смертю. Через Угорщину він дістався кордону з Югославією, але там його схопили угорці. Сидів у в'язниці в Сегеді і в Будапешті. Потім його передали словацьким органам, від яких він утік. У Братиславі жив під чужим ім'ям і викладав англійську мову. Там його заарештували і конвоювали до Новаків. Він був одним із найстарших членів трудової колонії. Мандлер був відлюдькуватий, неговіркий, і як і фюрст, жив один. Розмовляв завжди тільки на загальні теми. Особистих розмов ні з ким не заводив. Хоч би що робив раніше Мандлер, хоч би він був навіть директором над директорами, найбільшою його справою є Новаки. Буквально з нічого. З порожніх дерев'яних бараків, з людських руїн, з їхнього страху і зламаної волі до життя, Мандлер та його співробітники створили мале диво. З весни 1938 року до осені, до сумного 22 вересня 1942 року, коли з Новаків відійшов останній великий транспорт, а потім аж до дня закриття табору 28 серпня 1944 року, в новацькій колонії запрацювало виробництво і сільське господарство, яке, згідно з тодішніми статистичними даними Міністерства внутрішніх справ, уже наприкінці 1943 року дало
15 мільйонів словацьких крон обороту. Що таке 15 мільйонів? Де ще ця? Але тоді це був аргумент на рахунок того, що 1600 людей не треба депортувати, не треба їх убивати і спалювати, що вони ізольовані, нікому не муляють очей і на додаток ще й приносять користь. У звіті про діяльність єврейських трудових колоній мовиться також про те, що основний наголос робився на працю. Але він призводив до спрощених форм існування у колонії, бо все мало підпорядкуватися праці, продуктивності й прибутку, якщо люди хотіли врятувати своє життя. Це була неповна правда, але це була та вирішальна обставина, яка зробила можливим їхній порятунок. Мандлер був причетний до створення колонії, брав участь у її розбудові, у всіх нічних розмовах, у яких переконували Полгору, що він матиме заслуги перед державою, якщо створить у Новаках виробничий осередок, що доцільніше використати євреїв у Словаччині як рабів, аніж дозволити вбити їх у Польщі. Це добре розумів і Полгора. Мандлер придумував види продукції, використовував здібності людей, їхній страх за життя зробив рушійною силою. Він мав право видавати людям перепустки і надавати короткочасні відпустки, але дозволяв їм покидати колонію тільки тоді, коли в'язень приносив хоча б швейну машинку, яка давала надію, що її власника не депортуватимуть. Так до колонії за короткий час потрапили різні механічні пристрої. Машинки для пошиття шкіряних виробів, для картонажного виробництва, свердлильні, стругальні верстати – все, що могло сприяти випуску продукції. Мандлер невтомно організовував, планував, будував, кричав, страхав, витискав з людей усю енергію і знов посилав їх по машинки. Щоразу вмів домогтися свого. Втілював у життя жорстоку, несентиментальну необхідність. Не був загальним улюбленцем, але його поважали. Будівництво автомобільних заводів Форда було, мабуть, досить імпозантне. Фабрики баті заслуговують на те, щоб ними захоплюватись. Але справа Мандлера значно їх перевершує. Він умів розбудити в рабах пафос праці і бажання до життя. Спочатку це був страх перед транспортами, який їх дисциплінував, і тоді вони ненавиділи Мандлера. Потім до них поволі поверталася впевненість у собі, і тоді вони почали його поважати. Мандлер нікому нічого не платив. А проте страх і повага переросли в прихильність до нього. Цим не могли похвалитися ні Форд, ні батя. Він умів вибрати майстрів і організаторів виробництва, вмів прищепити їм цехову гордість. Вони й досі стоять перед моїми очима. Майстер шкіряних виробів – Шрам, столяр – Бенау. Бляхарі, казанярі, зварювальники і все це провінційні ремісники. Я й досі бачу їх усіх перед собою і серед них інженера Отто Мандлера. У пам'яті моїй зринають буденні випадки табірних днів, які для змалювання в широкому плані не мають ніякого значення. Ці події не анонімні. Вони відбуваються завдяки людям, які надають їм певної форми. Про події європейської і світової ваги вирішувалося десь дуже далеко – у палацах і резиденціях президентів, міністрів та маршалів.
Ми жили на території старих складів боєприпасів і вступали в контакт з їхніми знаряддями на першому поверсі та в підвалинах їхньої влади, з Полгорою, Кімлячиком, з Великим і Малим В, з 36-кою Г, Д, Ш і тому подібне, з найманцями, які ледве вміли читати і писати. В наших очах вони репрезентували державу, її рівень і можливість співіснування з нею. Учитель Імріх Мюллер очолював допоміжну канцелярію коменданта табору. Він справляв враження флегматичної людини, спокій якої ніщо не може порушити. На все, що визначало і робило можливим життя у таборі, він дивився з холодною розсудливістю та раціональністю. Через те його в таборі не злюбили. Особливе невдоволення собою він викликав під час транспортів, коли змушений був бути поруч із Полгорою. Імріх Мюллер належав до тих, хто брав активну участь у розбудові новацької трудової колонії. У присутності Полгори він міг дозволити собі те, що інші дозволити собі не могли – сидіти з ним до ранку, вживати алкоголь і не випасти з ролі, яку йому було визначено. Мюллер умів зберігати власну гідність і гордість і водночас домогтися від коменданта, щоб ту чи іншу проблему було вирішено на користь колонії. На це потрібен був неабиякий хист, і Мюллер ним володів. Свою аристократичну поведінку він зберіг і тоді, коли його позбавили посади завідуючого канцелярією Полгори і перевели в рядові будівельники. В одній кімнаті з учителем Мюллером жив доктор Іван Секелі, правник. Він був міністром закордонних справ новацького табору, мав великі знайомства поза межами табору. Часто їздив до Братислави залагоджувати різні справи, багато з яких були таємними. Клопотав, роздобував машини, товари, шукав фахівців, рятував їх від транспортів, був енергійний, активний. Ця його особливість на повну силу проявилася пізніше, під час словацького повстання. Іван Секелі був фотограф-репортер, об'їздив усі фронти, був свідком усіх найважливіших подій. Його Rolleiflex у сотнях фотознімків зафіксував словацьке повстання. Перед відступом у гори усі свої фотографічні матеріали він заховав і закопав. Після війни ці матеріали стали основою для низки публікацій. Його фотографії переходили з одного друкованого органу в інший. Івана Секелі забрала поліція з його квартири. Коли його відпустили, вибачившись, що сталося непорозуміння, своїх фотографічних матеріалів він більше не побачив. Їх у нього конфіскували. Вони досі переходять із публікації в публікацію без посилання на автора. В офіційному звіті про діяльність медичної служби у новацькому таборі говориться, що тут було інтерновано загалом 11 лікарів, з них 3 практикуючих, 1 лікар-фахівець і 1 дантист. У табірній лікарні було 21 ліжко. Тут працювали 4 санітарки. Завдяки головному лікареві доктору Якубу Шпірі лікарня й амбулаторія на об'єктах мали певне устаткування, звичайно, виходячи з можливостей. У звіті сказано, що інфекційних хвороб у таборі не було. Із хвороб, які вважалися табірними, зустрічався зоб у молодих осіб. Часто траплялися напади серцевих і шлункових неврозів. Проти причин цих недуг медична служба була безсила. Доктор Шпіра неохоче визнавав в'язнів
хворими. Він засвоїв мандлерів вислів: «Праця – єдиний засіб порятунку». Шпіра був би гримав і на самого себе, якби провадив свої монологи в голос. Він міг перекричати самого себе, злостився, що молоді люди не рахуються з умовами, в яких живуть, що легковажити любов'ю безвідповідально. Практичні міркування суперечили його релігійним та лікарським переконанням, що людина не повинна противитись життю і волі Божій, що новому життю треба допомагати. Молоді люди в новацькому таборі зустрічалися у вільніших умовах, ніж на свободі у нормальному житті, де панували забобони й традиційна мораль. Вони зближувались без перешкод, відчували потребу в ласці і доторках, хоч над їхнім життям нависала тінь непевного майбутнього, або, може, саме тому. Спрощене життя ліквідувало традиційні форми суспільного співіснування та різні ритуали. Вони збереглися у взаєминах між старими людьми та в їхніх спогадах про минуле. Старі люди клеїли мішечки й конверти, сиділи за одним робочим столом, але коли зверталися один до одного, то називали повний Коли з табору відходив осінній транспорт, комендант Мікулаш Полгора зажадав від лікаря Якуба Шпіри, щоб той включив до нього літніх людей, пацієнтів із табірної лікарні. «Я ні за що в світі не дав на це своєї згоди», – заявив той підвищеним тоном. Полгора обурився. «Ви хочете, аби поїхали здорові й молоді люди, які потрібні нам тут?» «Я не хочу нічого. Не я придумав ці транспорти. Якби я дав на це свою згоду, то міг би вбити їх і тут». Полгора втратив самовладання. «Тоді поїдете ви, збирайтесь разом із сім'єю». Дружина, дочка й син Шпіри теж були в таборі. Він не сказав ані словечка, повернувся і пішов до свого барака. Полгора скасував свій наказ. Він капітулював перед малим упертим провінційним лікарем. Пацієнти з табірної лікарні врятувалися. Я пригадую, як Шпіра повідомив, що в табірному медпункті прийняли перші пологи. Якщо ця людинка доживе до тих часів, коли вмітиме писати, то в графі місце народження поставить: табір, новаки. Перед моїми очима й досі стоїть вираз обличчя Шпіри. Він забув, що йде війна, що ми в'язні. За давньою звичкою подякував Богові за нове життя. Він допомагав життю, бо знав, що воно сильніше за ув'язнення і загрозу смерті, бо вірив, що воно Божий дар. Спільний інтерес об'єднував різноманітних людей, які раніше, мабуть, ніколи і не зустрілися б. До єврейського самоуправління новацьким табором потрапили такі люди, які не зрадили свого обов'язку, постійно виробляли в межах можливого передумови для стерпного життя. Ервін Дік завідував господарським відділом, відділом провіанту. Його дружина з обличчям єгиптянки працювала разом зі своїм чоловіком. Окрім обов'язків забезпечувати табір продуктами, він віддав ще й чорним фондом, фінансами, які не заносилися до бухгалтерських книг і служили як засіб у тіньовій дипломатії та політиці управління табором, на підкуп та інші необліковувані видатки, а згодом і на підтримку радянських утікачів у лісах поблизу табору, на ліки і зброю. Хтось доніс про існування цього фонду, і Ервіна Діка забрали. Вдалися до всіх методів, аби він виказав
де зберігаються гроші, скільки їх і як вони використовуються. Від нього нічого не добилися. Якби він був проявив легкодухість, то це могло б погано скінчитися для втаємничених. Але якби стало відомо про закупку зброї, то це обернулося б лихом для всього табору. Дік повернувся блідий, але усміхнений. Він щасливо пережив усі допити, однак війну, на жаль, не пережив. Його мовчазну дружину і дитя в ній убили німці. Перетворити табір на промислове містечко – цим запалилися всі, немов гарячкою. Люди, які до цього робили щось зовсім інше, раптом стали організаторами виробництва, поборниками загальних інтересів. Табірне майно вони пильнували ще ретельніше, ніж колись своє власне. Начальниками бараків були літні люди, які вже не могли виконувати іншу роботу. Разом із паном Боком з Новаків у таборі були три його сестри і двоє братів. Одружений був тільки наймолодший з них. Усі інші жили разом і постарілися в зворушливій братсько-сестринській ніжності, яка замінила їм любов і подружнє життя. Чому так сталося, я вже ніколи не довідаюся. Добрий Бог. Усі проблеми він умів вирішувати спокійно, без метушні. Ставився до людей терпляче, як до хворих, і все їм пробачав. Умів заспокоїти і помирити розсварені сім'ї. Соломонівською мудрістю вмів розсудити, якій сім'ї слід виділити двомісну або тримісну кімнату, хто повинен напиляти дров, хто розноситиме страву і прибиратиме територію. На ненормальне ставлення до себе реагував підкресленою люб'язністю. Щоразу, коли я дорікав йому за делікатність і терпляче пояснювання замість наказу, а треба сказати, що я мав до цього схильність, він приносив мені від своїх сивоволосих сестер шматок пирога. У Бока був пошкоджений хребет ще з Першої світової війни. Він ходив неприродно випростаний, як відставний офіцер. Каліграфічним почерком заносив до списку новачків. Розпитував, як їм їхалося, чи знають вони того й того, де він і що з ним сталося. Можливо, даних для бургомістра в нього не було, але гуманнішого і люб'язнішого сільського старости я не можу собі навіть уявити. Життя мало б дуже повільний темп, якби ним керували згідно з уявленнями Бока, але воно без сумніву було б людяніше і радісніше. Через свою апостольську жертовність він втратив пальці на правій руці. На об'єкті номер 3 були школа і дитячий садок. Допоміжного персоналу у нас не було, тож дрова для обох шкіл ми мусили самі пиляти на циркулярці, доступні для всіх, хто хотів затопити. Як не було кому, я пиляв дрова, звичайно, сам. Мені подобалося дивитись, як гострі зуби впиваються у дерево, як із нього сиплються опилки, як перед сталевим вістрям скоряються навіть найтовщі поліна. Я не знав, що в дитячому садку немає чим топити. Бог це знав і попросив когось напиляти дров. Уже не пам'ятаю, чому йому відмовили. Тоді Бог сам став до циркулярки, увімкнув мотор, поклав на стіл поліно і відтяв собі пальці на правій руці. Коли я прибіг, він стояв блідий, спершись на стіну з провинним і сумним поглядом. Поранену руку притримував другою, неначе хотів її від мене затулити. По обох руках стікала кров. «Не сертесь, дітям було холодно». Йому надали медичну допомогу, і він знову виконував свої обов'язки з такою ж терплячістю та привітністю, як і до цього.
Коли було холодніше, і коли він думав, що я його не бачу, важко було сподіватися, щоб ми, приречені на вивезення, з порозумінням дивилися на єврейських функціонерів десь там, на горі, які мали, бодай, відносну певність, що їх не включать до транспортів. Серед них були й такі, чиї імена матимуть пряме відношення до трагедії словацьких євреїв. Я знаю про їхню діяльність тільки з чуток, але пізніше мав змогу познайомитися з деякими з них особисто. Зайва упередженість нічого не змінить в об'єктивній оцінці речей і людей, хіба що недоречно їх звеличить або знецінить. Важко бути неупередженим, але як інакше можна допомогти, щоб події і люди оцінювалися справедливіше? Гохберг і Ост працювали в особливому відділі єврейського центру в Братиславі і співробітничали з німецьким консультантом Дітером фон Віслічені, з яким одного разу вони навіть приїжджали до новацького концтабору. Тоді я побачив їх уперше. Ми стояли зі скромним багажем на табірному просторі і чекали присуду, хто з нас того дня поїде до Польщі, а хто залишиться. Віслічені оглядав нас, як оглядають на ярмарку худобу. Його супроводжував оберштурмфюрер СС Ернст Бюркель, який нібито під час транспортів із новацького табору представляв німецьку сторону, своєрідним чином контролював, чи транспорти відходять справно і згідно з визначеним планом. Разом з ними ходили й двоє євреїв. Це Ост, перешіптувалися приречені, а у той другий – інженер Гохберг. У той час, коли Віслічені виконував функції консультанта словацького уряду, інженер Гохберг був начальником відділу особливих операцій у єврейському центрі. Його ім'я звучало так само лиховісно, як і ім'я Віслічені – Конки, Коса чи Вашика. Справедливо це було чи ні, сказати не можу. Про Оста відомо було тільки те, що він уже нібито сидів у якомусь із німецьких концентраційних таборів і що за якісь заслуги чи завдяки знайомству він став помічником Віслічені. Згідно з розпорядженням про депортацію євреїв із Словаччини, їхнє майно належало управлінню відділом Гохберга. Аж сюди дійшли відомості, що Гохберг перебував у близьких стосунках з Віслічені, потрафляв його художньому смаку. Внаслідок цього у володінні Віслічені опинилися рідкісні предмети, старовинні годинники і книги. В одній із них він нібито знайшов запис про предків Віслічені, які вже в 17 столітті були пасторами німецької громади в Пряшеві. Запис, можливо, підроблений, мав підтвердити історичне і моральне право Віслічені втручатися у новітню словацьку історію. Гауптштурмфюрер Дітер фон Віслічені був спочатку начальником Ейхмана. Ейхман ним захоплювався і на його честь назвав Дітером свого найстаршого сина. Як старий парубок, Віслічені не міг просунутись по ієрархічній драбині. Тому він, колишній начальник Ейхмана, став його підлеглим. Казали, що він належав до найосвіченішої частини СС, цікавився музикою і книгами. В Угорщині Віслічені дозволяв, щоб його титулували бароном. Удруге Гохберга і Оста я побачив тоді, коли вони прибули на об'єкт номер 3 новацького табору як в'язні. Це сталося після якогось фінансового скандалу десь там, у горі, між єврейським центром і Міністерством внутрішніх справ. Скандалу, в який була вплутана й дружина голови президії міністерства доктора Коса.
Ішлося про якийсь фінансовий трансфер до Швейцарії. Внаслідок цього скандалу було усунено деяких представників із керівництва єврейського представництва. До того ж, словацькі органи на силу терпіли, що інженер Гохберг користується винятковим ставленням до себе з боку німецького консультанта. Сталося так, що Гохберга і Оста детронізували і ув'язнили у новацькому таборі. Тоді вже комендантом новацького табору був не Мікулаш Полгора, а жандармський вахмістр Йозеф Швітлер. Швітлер мав титул не коменданта, а комісара табору. Перед тим, як стати господарем у новацькому таборі, Швітлер працював у Міністерстві внутрішніх справ. Лиховісні телефонограми, які надходили з міністерства, були підписані його ім'ям або ім'ям іншого вахмістра – Лейтнера, який після заміни гардистів жандармами став комісаром табору у Вигнях. З канцелярії Швітлера надійшов наказ, що на наш об'єкт номер 3 приїжджає поповнення – інженер Гохберг і Ост з дружинами. Я дивився на них з цікавістю, намагався збагнути, що викликало в людей жах і ненависть, коли вони чули їхні імена. Я бачив тільки страх на їхніх обличчях, перелякані метушливі очі, які боягузливо вичікували, з якого боку може прийти небезпека. Жінки стояли за спинами своїх чоловіків, і їм було байдужісінько до того, що відбувається навколо. Обидві приречено здалися на волю долі. Гохберг був нервовий, переляканий, але коли назвали його ім'я, він зразу похапцем виструнчився, кожному хотів пояснити, що йому приписали більшу провину, аніж вона в нього є насправді, що сумління його чисте, що він рятував, кого тільки міг. Ост дивився на нього з жалем, мовляв, усе це зайві розмови, бо в цьому середовищі на них можуть дивитися тільки, як на ворогів. Поволі й слухняно виконував усе, що йому наказували. Це не були вже грізні супровідники Дітера фон Віслічені, а сердеги з переляканими.